Пряшівська об'їзна неодноразово була антигероєм чималої кількості сюжетів та гнівних дописів у соцмережах. Та попри обурення автовласників та прискіпливу увагу громадськості до проблемного бездоріжжя, відповідні служби та компетентні чиновники вирішили залишити все, як є. Тож кілька кілометрів суцільного руйновища – наче привіт воюючого Донбасу. Нема дороги, не буде й товарного трафіку, а відтак фінансових вливань в економіку області. Саме такий сумний сценарій може розгорнутися, якщо ситуація довкола чи не головної автомобільної артерії Мукачева не буде вирішена найближчим часом. Це ганьба не тільки для Мукачева, для України. Це п'ятно чорне на Україну. Тут міжнародні перевозки, грузи. А там такі ями, що я раз поїхав легковою машиною та ледве вийшов там живий. Акумулювати кошти міські, обласні, які і негайно зробити. Це ж ганьба для людей і мішає в роботі людям. Не можуть проїхати, грузи перевезти, переміститися. Елементарні речі. Минулого року частину Пряшівської відремонтували. Натомість значний відрізок дороги проігнорували. Як кажуть у міській владі, це не їхня ділянка. Дурби автомобільних доріг у Закарпатській області. Щодня тут курсують тисячі вантажівок, не кажучи вже про легковий транспорт. Та якщо автомобілем ще так-сяк можна маневрувати, то для водіїв великогабаритного це справжня смуга перешкод. Для дороги. Я рахуся за не дороги. Ніяких дорог не має. Це до нас Мукачівська об'їзна. У нас ганьба на Мукачево. Кілька років. Ні, 6 разів один треба проїхати по цій дорозі. Перша передача є ужас. Що не можна було хоч посипати щебням кітки. Розумію, сніг, то все. Ужас, ужас і ужас. Для далекобійників поїздка об'їзною – справжній головний біль, а для власників фур – це ще й неабияка стаття видатків. Шкода, мені шкода просто желіза, шкода техніки, слів нема. Такими дорогами, якщо машина поїздить рік, все, вона розсиплеться. Обурені бездоріжжям водії просто не знаходять, що сказати. Деякі з них навіть готові до радикальних дій. Навіть полігон це не рівняє до цієї дороги. Полігон, де танки треба іспитувати, а не нормальні машини, аби їздили. Дуже погана дорога тут часто. Тут не можна їздити, машини вбиваються. Дуже розвалюється, кожен день не співає бути ради з того. Буде перекривати дорогу. Чи вдаватимуться розгнівані автовласники до подібних рішучих кроків, відповідь скоріше так. Адже кожен літр палива, який вони заливають в авто, це щонайменше гривня у дорожній фонд. Звідки гроші йдуть аж ніяк не на покращення асфальтного покриття.